У п'ятницю в центрі села Сергіївка зібрались, мабуть, усі його мешканці. Усі очікували на відкриття поля для міні-футболу зі штучним покриттям. До речі, вже 6-го у районі. Це реалізація державної програми з розвитку спорту. Взагалі, я вважаю, що відкриття цих майданчиків, а в нашій області їх вже 223 таких майданчиків, це всесторонній розвиток людини. Цей майданчик коштував близько 1,5 мільйона гривень. Це фонди, чи це кошти Міністерства регіонального розвитку та районної адміністрації ради. Як зазначив голова районної ради Михайло Костюк, розвитку спорту та фізичного виховання у районі приділяють чималу увагу. Лише цього року з районного бюджету на ці потреби було виділено більше 3 мільйонів гривень. Ми раді, що це дає можливість нашим юним спортсменам досягати високих результатів в міжнародних, всеукраїнських, обласних і районних соревнованиях. 5 воспитанників дитсько-юношеської спортивної школи, районні стипендіати. А 11 лучших спортсменів і тренерів ежегодно отримують премію районного совету за високі показателі. Грамотами та подяками на святі відзначили тих, хто брав активну участь у будівництві поля зі штучним покриттям. Розташований майданчик біля Сергіївського навчально-виховного комплексу. Тож тепер уроки фізкультури та й дозвілля будуть більш цікавими. Діти займаються з радістю. В нас набрано 3 футбольні команди. Це одна з них, яка грає вже за Сергіївську сільську раду. Це випускники школи. І інша команда, яка грає на районні змагання. Це учні 9-10 класів. Є самі найменші. Ви зараз побачите їх. Це учні 4 класів, перших 4. Є учні середньої ланки. Футбольні м'ячі, спортивна форма та професійне футбольне взуття. Усе це передали юним сергіївцям численні гості заходу. І ось вона – урочиста мить – перерізання символічної стрічки та перші голи у новенькі ворота. Справу відкрити літній сезон турнірів з міні-футболу надали збірній футбольній команді учнів Сергіївського НВК та команді ветеранів.